15 листопада у Смілі відбулося чергове засідання виконкому міської ради. Порядок денний містив 13 проєктів рішень. Найперше члени виконкому взяли до відома звіт про виконання програми утримання об'єктів благоустрою міста Сміла за 2021 рік. Вперше на розгляд можновладців винесли і питання про схвалення програми підтримки громадської організації «Чотири лапи» щодо регулювання чисельності безпритульних тварин у Смілі на найближчі 4 роки. Даною програмою підтримки громадської організації «Чотири лапи» щодо регулювання численності безпритульних тварин у місті Сміла на 2022-2025 рік передбачені основні заходи наступні. Організація вилову безпритульних тварин гуманним методом, вакцинація та лікування безпритульних тварин, попередження неконтрольованого розмноження безпритульних тварин, створення відповідного структурного підрозділу для організації та утримання карантинного майданчика, проведення роз'яснювальної роботи серед власників про необхідність стерилізації домашніх тварин, розробка алгоритму дій по відношенню до тварин, що проявили агресію та становлять небезпеку, проведення інформаційних заходів в навчально-просвітницькій роботі з населенням щодо поводження з тваринами. На сьогоднішній момент працівниками управління робиться розрахунок щодо огорожі території, яка була відведена раніше для перетримки цих тварин, та кількість необхідних, скажімо так, бар'єрів для перетримки. Попередніх немає розрахунок? Попередніх ще немає, робимо обміри, тобто, ну, висота, матеріали зараз вирішуються. Це програма на наступний рік. В цьому році управлінням ЖКХ було підписано договір на стерилізацію. Цей договір вже виконаний в повному обсязі. Так що чекаємо наступний рік. Серед житлових питань три проєкти рішень стосувалися передачі у власність кімнату гуртожитку на вулиці Тараса Шевченка. Та одне питання винесли на голосування про квартирний облік. Ми знімаємо з квартирного обліку цілий перелік осіб, сімей. В результаті перевірки в єдиному державному реєстрі виявили, що вони самостійно покращили свої житлові умови, тому ми їх знімаємо. У зв'язку зі смертю тут кілька осіб і у зв'язку з зміною місця проживання. Розглянувши і проголосувавши житлові питання та питання щодо влаштування до психоневрологічного будинку-інтернату на дієздатного смілянина, члени виконкому перейшли до розгляду питань служби у справах дітей.